Інтерпол зупинив розшук Януковича. Пояснюють, зробили це тимчасово через скаргу адвокатів. Мовляв, президента-втікача переслідують з політичних мотивів. Нагадаю, картка Януковича була подана до бази даних Інтерполу півроку тому. Тоді саме в списку розшукуваних українських політиків були зазначені колишній прем'єр-міністр України Микола Азаров і екс-міністр фінансів Юрій Колобов. Утім, розшук був формальним, адже відомо, що Янукович переховується в Росії.